Вітаю всіх глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Урок для вчителя», і сьогодні ми з вами проговоримо про психологічні аспекти впровадження нової української школи. Розібратися у цьому всьому нам допоможуть шановні гості. Сьогодні це Борис Качур, голова правління фонду освіта, зав кафедри МІРО, кандидат педагогічних наук та заслужений працівник освіти, і Марина Лемак, старший викладач кафедри педагогіки та психології ЗІППО, психолог-консультант і гештальт-терапевт. Доброго дня! Доброго дня. Тема вам цікава, я сподіваюся, і ви допоможете і нам, і глядачам трошечки розібратися, тому що нова українська школа, освітянська реформа, в яку входити потрібно поступово, і, думаю, важко всім, і вчителям, і просто дітям, і їхнім батькам. І ви дасте нам трошечки порад, як до цього призвичаєтеся, так? Дякуємо за надану можливість поспілкуватися з нашими телеглядачами. Доброго дня, шановні друзі. Питання, яке виноситься на сьогоднішнє обговорення під час нашої передачі, є дуже-дуже важливим. Якщо на попередній зустрічі ми взагалі говорили про що таке нова українська школа, старалися дещо розказати, розжувати, пояснити, то сьогодні ми, мабуть, розглянемо один із найголовніших аспектів даної реформи. Тому що за неї переживає не тільки вчитель, за неї переживає не тільки батько, не тільки учень. Це переживає все наше українське суспільство. Чергова реформа. Знову реформа. Чи потрібна ця реформа в такий складний для України час? Ви у своєму вступному слові, от коли говорили про психологічні аспекти, то ви перерахували, кого торкаються ці психологічні аспекти. Наприклад, як для мене педагога, мабуть, на перше місце я б сказав, що саме краще, щоб було б, щоб цю реформу в першу чергу правильно зрозуміли батьки, а потім вже всі інші. Це моя точка зору. Чому ви так думаєте? Думаю так, тому що батьки є посередниками між вчителем і учнем. Вони повинні вдома розтолкувати, пояснити дитині, що школа на сьогоднішній день є права чи не права, що вчитель є правий чи не правий у ході здійснення даної реформи, а ти повинен це все сприймати. Адже дивіться, кілька років тому назад у нас вже була спроба десь зробити певні кроки в реформуванні і ввести 12-річну форму навчання. Така собі спроба, якщо чесно, була. Серйозна спроба була, але дивіться, виступ тільки одного народного депутата, така принципова позиція, зарубати реформу і зарубати 12-річне навчання, привело до того, що 12-річку припинили. Але проходять роки, ми до цього повертаємося. Ми вже могли пройти певний етап. І от постає дуже серйозне питання. Чи готова Україна, чи готове все населення, нація, чи готова сприймати таку важливу реформу? От тут ми повинні розкласти всі крапки над «і», тому що це розуміння є складним, це розуміння є пов'язане із буттям кожного із нас, це є вплив середовища і, в першу чергу, і економічне базове забезпечення проведення даної реформи, як ми говорили минулого разу. Тому на психологічний стан наших вчителів, батьків, реформаторів і так далі, дітей однозначно, дуже впливає реальне буття, яке є сьогодні. Тому в цьому плані я би дуже хотів, щоб нам з професійної точки Пані зору... Пані Марина обов'язково. Да, Марина все розтолкувала, а вона у нас один із кращих психологів в Закарпатській області. Це є новатор в психології, я не помилюся, якщо це я скажу. Ви ж її представили, дуже цікаво було, правда? Значить, я за свої слова відповідаю, що я знаю, хто тут з нами сидить, я знаю, що Марина Васильовна сьогодні нам допоможе з цим розібратися. І підготувати всіх так, до нової української школи. Обов'язково, щоб послухати думку професіонала-психолога,
дуже важливо і батькам, і дітям, і вчителям. Справді, вже більше 2 місяців нова українська школа діє. І я думаю, до кінця ще не всі усвідомили, не всі звикли навіть із цією думкою, що це вже так і залишиться, тобто немає кроків назад. Тож, пані Марина, як все ж таки людям звикнутися з цією думкою і як поступово усе це увійти? Ну, перш за все, я хочу подякувати Борису Михайловичу і чесно признатися, чому я так легко згодилася прийти до нього, бо часу, правда, не дуже. Це людина, яка в свій час, будучи начальником управління освіти Закарпатської області, коли я тільки з моїм колегою Василем Васильовичем Петрусом, якого вже нема серед нас, пробувала, правда, побудувати систему психологічної служби в Закарпатській області в системі освіти, то я знаходила величезну підтримку Бориса Михайловича. Скажіть, будь ласка, чи часто начальник управління йде на звичайні семінари звичайних педагогів, і він це робив вперто, постійно. І правда, за допомогою його наша служба так і створилася. А це була та ланка школи, яка, правда, і зараз допомагає, і допомагала, хоч не легко, робити дитині середовище, якому їй буде добре в школі. Якраз та ланка, яка може побачити, що дитині не дуже добре, і щось з цим робити. Тобто ви залишилися у боргу і прийшли сьогодні? Можу сказати так. І не в боргу, а, скажімо так, з вдячністю. Дякую. От, а тепер можу продовжити про готовність суспільства. Ви знаєте, ну скажіть, будь ласка, коли ми готові до змін? Ніколи. Ніколи. Тобто суспільство завжди буде не готове, система завжди буде бунтувати певний період, навіть якщо вона знає, що це буде краще. Вона все одно буде бунтувати, тому що є звичка. А наша звичка тягнеться дуже давно і дуже довго. Якщо ми беремо оцю, як я її називаю, оцінково-порівняльну систему, яка панує в школі, вона прийшла з Радянського Союзу, і дисциплінарну, можна сказати. Тому що там треба було готувати цеглинку для суспільства. Це була цеглинка, де була дисципліна, хороші знання, підготовка людини до збільшення і покращення технічного забезпечення країни, технічного прогресу. Тобто треба було знання і дисципліну. І цьому готували. Радянський Союз закінчив свою діяльність, можна так сказати, а школа залишилася тою, що й була. І говорити про готовність суспільства, ну, мені здається, що навіть і не стоїть. Треба починати, і давно було, і казав Борис Михайлович, почати цю реформу. Але я хочу сказати таку одну річ. Що ми чекаємо, чи є супротив, чи ні. Це добре, що є супротив. Якщо не буде боротьби, не буде прогресу. Згодом. Якщо історично, подивіться, буржуазні революції 30-х років 19-го століття. Появилися нові мануфактури. Що люди зробили? Почали їх громити, тому що вони не звикли були. Але все ж таки мануфактурне виробництво утвердилося і пішов прогрес у виробництві і так далі. Так і на сьогоднішній день це нікуди не дівається. Є закон єдності боротьби протилежностей не відміняв ніхто. І він є іменно він впливає на розвиток прогресу. Без супротиву прогресу не буде ніякого. Той, хто вносить щось нове, він завжди бореться із старим. Так і зараз у нас є стара школа, є старі погляди і є нові погляди. І тільки в спорах між старим і новим народжується, мабуть, раціональне зерно, істина, і ми до неї йдемо і повинні йти. У виборі найкращого серед того, що було і що є, тому що було теж багато чого хорошого. Ну так, треба зважити всі і за, і проти. А ось ми з вами говоримо про такий супротив новій українській школі. На вашу думку, яка категорія людей, яких це стосується, найбільше супротивляється, я не знаю, найважче в це все входить? Ну, мабуть, ніхто цього не дуже і вивчав, цю ситуацію. В цифрах нема. Як ви гадаєте? Але давайте подумаємо. Дітям. Є у дітей, є супротив. Та ніякий. Ні, вони ще живуть. Вони для них це ніби живуть. Вперше, так. А всі дорослі люди, які виросли в іншій системі, їм буде важко. Хоч це батьки, хоч це вчителі. Діти попали на хвилю, їх ця хвиля несе. Їм вони радуються, тому що це щось нове, правда? Прийшли так, що прийшов в школу, в школі треба погратися,
І це, мабуть, там, діти завжди легше сприймають любе все нове, правда? Давайте мобільні телефони, дайте вчителю, який зараз передпенсійного віку, щось новинку, якусь електронну, не тільки молоду. І дайте дитині, яка пішла в перший клас. Хто скоріше засвоїть? Я вам більше скажу. Вчора я зустрілася з хлопчиком, у якого є проблеми дисциплінарні в школі. Так? І вчителі золоті, і підтримуючі, і хочуть допомогти. Ну, є свої проблеми. Так цей хлопчик у 6 класі на телефоні, користуючись тільки телефоном, бо комп'ютер забрали із-за цих дисциплінарних курсів, він складає, він робить сайти, але не за допомогою конструкторів, яких є кругом повно, за допомогою HDF. Забула навіть, як називається ця програма. Я сама математика, але забула. За допомогою програми, яка в 6 класі допомагає робити комп'ютер. Це, ну, це глибинна робота, це серйозна програмістська робота в 6 класі. Бачите. Ну, все але підтверджується. Але дисципліна в нього, видите, дисципліна в нього трошки. Можливо, є свої особливості, якраз, напевне, оця нова українська школа, те, що говорив Борис Михайлович, веде до того, що в кожного є своє, кожному своє. Кожен може робити своє, і тільки треба знайти те, треба, що він хоче. Треба навчитися це враховувати, бажання дитини. Враховувати бажання, побачити здібності, підтримати дитину у її інтересах, і все буде добре. Кожному знайдеться місце в цьому житті. А ну, давайте подивіться, візьміть біографію любого генія. Любого. Який зробив світові винаходи і так далі. Ким він був у дитинстві? Або розбишакою, або дехто мав трійки. Завжди проблемною дитиною. Так, правда? Протестуючою. А вода от протестуючою дитиною, отак через цей протест він і прийшов до свого розуміння того, де він став відкривачем. Так що це не дивно. Коли ми говоримо про дітей взагалі, про тих дітей, які потрапили в цю систему сьогоднішньої нової української школи, то за них можна тільки порадіти. Оскільки, якщо ми говоримо про ті нововведення, які прийшли до нас, коли я вчителям на курсах підвищення кваліфікації пояснювала чисті такі психологічні основи, звідки береться те чи інше нововведення і чому це корисно буде для дитини, то в кінці лекції я майже завжди 80% чула репліку, чому нам до цього часу про це не сказали. Бо ж реформу почали раніше для вчителів, і тільки зараз є освіторія, є сайти і є дистанційне навчання. Ну, тобто педагоги мають можливість десь знайти інформацію. А на той час, от роки 2-3 тому назад, вони не мали цього. Да. Дуже важливо відмітити. Є сайти, є інформація, а от тут питання, а чи мають всі педагоги можливість доступу до цих сайтів і ознайомитися з цією інформацією? Мають. Я запитаю за педагогів. Ну, звичайно, що не мають. Проблема. Далеко не всі. Оце теж одна із проблем. Це проблема того, що педагог, який на сьогоднішній день, чому він не готовий? От ми сьогодні говоримо, не кожен педагог готовий до цієї реформи, тому що він не інформований. Не інформований, тому що давайте сільський вчитель, ну давайте не Мукачівського, не Ужгородського району, давайте беріть гірські райони, де важко дійти до школи і піти від школи, і так далі, а ще в цей час мати домашнє господарство. І попробуйте ще відкрити якийсь сайт, перечитати, подивитися, ознайомитися з новим. Добре, якщо вчитель підготується до уроку, то піде на урок. Отримати ще хороший трафік, інтернет-трафік. Не говоримо вже про інше. Ну так, ресурси. Вчитель має можливість до інформації. Звичайно. Ну, а в мене до вас таке питання. Який ваш прогноз, який позитивний, негативний вплив нова українська школа матиме на психологію дитини? Ми з вами поза кадром зачепили цю тему, ви негативного впливу не побачили, а я вам назвала дещо. Нагадайте, будь ласка, негативний вплив. Нагадайте те, що я сказала, що є такий негативний вплив на психологію дитини, тому що вона із садочку переходить в садочок. Ага. А ви мені тут заперечили. Заперечила і хотіла сказати якраз на ефірі. Якщо візьмемо дитину, яка йде до школи, ми зробили в 2001 році експеримент, відправили шестирічок до школи, так? Якщо я добре пам'ятаю.
Школа у нас – це парти, стільчики і оте, що я говорила, з Радянського Союзу – дисципліна. Борис Михайлович показав. Дитина психологічно формує в себе принцип довільності, ну, тобто мається на увазі довільність, як психологічна категорія, формується у дитини в 7-8 років. А довільність – це вміння і можливість заставити себе посидіти певний час, зробити не дуже хороше завдання, яке я, в принципі, не дуже зацікавлений ним. Що виходить? Ну, це насилля. Угу. Для мене це було, ну, якщо так назвати його можна, це було насилля. Вчителі як могли зацікавлювали дітей, правда, вони старалися. Кожен по-своєму, як міг, старалися, але заставити сидіти дитину шестирічку, ну, це просто неможливо. Її провідна діяльність – гра. Вона має гратися. В грі можна пояснити все, що хочеш. Наш колега був у Франції в садочку один раз. Ну, це в ті роки, коли ми почали зміни, і він розповідав історію. Ще приходжу в садочок, дітки сидять на коврику, маленькі дітки граються, а в них не карти, а табличка множення. В садочку. В садочку. Навчити дитину, граючись, можна всьому, якщо ми хочемо. І ось цей принцип зараз перенесли в школу. Будемо гратися і граючись навчатися. Це найкраще, що може бути для дитини, в якої не сформована довільність. 7 років, прийде 8 років, будуть тихенько проводити певні зрізи, певні тести, певні якісь відповідальні речі. Зараз дитині треба дізнатися, що в школі можна цікаво жити. В школі можна дістати хороші знання через інтерес, через самоствердження, через самоповагу, рости. Але ж в деякій мірі в школі дитину і дисципліні навчають. А як через таку трошки вседозволеність навчити її дисципліні? Воно прийде, вони будуть вчити, вчителі будуть вчити і дисципліні. Але, знаєте, це також наше суспільство, напевне. Бо що таке дисципліна? Це певний рівень уваги. І це мусить бути в певній мірі. І тут найголовніше, щоб це було одинаково для всіх. Ну, до прикладу, я перед передачею наводила приклад, як в Сполучених Штатах Америки в школі пропускали 5 днів без поважної причини, без довідки лікаря в школі. Вони мусили проходити курс ще один раз на рік. І це знають батьки, це знають педагоги, це знають діти, чітко встановлені правила. Однак. В тій же американській школі, це маю хлопчика, який переїхав від нас до Америки вчитися, він розказує мені це. Так ось там же ж дітки, які йдуть до школи, йдуть до неї з криками «Наші вчителі – боги». Це означає, що їм цікаво, більше нічого. Вчитель став у роль мотиватора, а дисципліна визначена загальними правилами і її дотримуються всі, все суспільство. Більше нічого не треба. Ми з вами поговорили, що тут дуже будуть враховуватися бажання дитини, враховуватися, до чого вона здібна і все тому подібне. Ось, ну, я собі, знаєте, так уявляю, приходить молодий вчитель вперше за цією програмою, у нього є клас, в якому 25 діток, і кожен має свої особливості, свої здібності, кожен хоче щось своє робити. Як вчителю важко в цей момент? Дуже. І як йому з цим впоратися? Дуже важко. Вчителі, які проходили експеримент, розказують, що вони виходять мокрі з класів. Але вони побачили, що проходить певна кількість місяців, діти дисциплінуються. Тільки той перші півроку, перші місяці дуже-дуже важко їм. Потім стає все на свої місця. То не значить, що якщо нова українська школа починається з гри, що діти граються, що це, що тут нема дисципліни. Навпаки, це уроки етики, уроки естетики. Тут після даної гри, після кожної гри, як діти погралися, да, вони знають, що треба скласти все на місце. Розумієте, це дуже-дуже важливо.
Це не просто розкидати. Тут якось дисциплінує дитину у даному випадку. Що стосується тих вчителів, які вперше тепер прийшли, звичайно, що важко, тому що не перебудовані і наші вищі навчальні заклади, які готують цих вчителів. Так, їх ще не було де і практикуватись до цього часу, хоча всі проходять педагогічну практику. Готуючись до нової української школи, зараз вже є така можливість. Тобто в наступному році, мабуть, ті, хто прийде вперше до першого класу вчителів, вже будуть більш готові, ніж ті, які прийшли цього року. На це маємо дуже велику надію. А ці вчителі, які вже багато років навчають дітей, їм, напевно, ще важче здолати в собі якісь свої стереотипи. Є сформований вчитель, розумієте? Такому вчителю перебудуватися, не кожному. Є такі, які легко переходять на це і кажуть, що давно треба було це зробити. І чекали це. Є вчитель від вчителя відрізняється кожному. У кожного свої форми, методи. Комусь здається, що краще, коли дійсно дитина дивиться на вчителя, ніби ти дивиться. І вчитель, нічого не розуміє. Але вчитель думає, що дитина, яка уважна, а чи сприймає це дитина? Прийде дитина додому, батьки спитають, а що було на уроці? Кожна дитина повторить, що було на уроці. Але коли вони граються, коли дитина не тільки чує, але й приймає участь у грі, візьме в руки, потримає, сама щось зробить, складе пірамідку чи ще щось там, будиночок, або розумієте, вона вже тут психолог краще знає, і зорова пам'ять, і дотику, і все, розумієте? Всі форми поєднуються, і дитина легше це сприймає. Однозначно. Я думаю, також варто згадати таку сторону медалі, що забрали оцінювання діток. Порівняння, оцінювання. Ви про це вже згадували на початку ефіру. Трошки розкажіть, чим це добре? Забрали покарання. Чим це добре? До прикладу. По-перше, оцінка грає роль, як вважалося у школі, традиційній школі, яка побудована на біхевіористичному методі психологічному. Оцінка мала бути стимулом до покращення. Коли я питаю вчителів, чи грається оцінка роль стимула, вони кажуть ні. Всі хором повторюють вже давно і багато років. Що сталося? Справа в тому, що ще Еразм Роттердамський казав, що змагальність ніколи не приведе до добра. До бажання вчитися приведе наочність і інтерес. І він перший, оскільки тоді були букви слонової кості, він перший почав робити їх з тіста і давав з'їдати дітям, а в той час, 16 століття, так їх мотивував. За їжу. І в основу першого шкільного закону були покладені його ідеї. Ми про них взяли і забули. Це перше. Тому що оцінка взагалі грає роль порівняння. Так? У мене така оцінка, у мене така. І причому діти навчилися порівнюватися не тільки тому, що вони цього хотіли, а їх вже порівнювали батьки, вихователі в садочку. Прийшли в школу і порівняння кожен день, кожен час. Добре, якщо дитина встигає, а якщо трошки ні. Так, приходить додому, каже, я не зробила, а ось Оленка зробила, скаже їй мама. І вже сусідка могла. Так, дійсно. І виходить така ситуація, що самооцінка, яка в принципі формується до початку підліткового віку, уже на середню школу вона вже занижена. І ми колись проводили дослідження з нашими колегами по області, 2004 або 2006 рік, я не пам'ятаю, приблизно 4 тисячі учнів-підлітків, коли вже сформована самооцінка. Ми дивилися самооцінку, тривожність і депресивність, рівні їхні, то більше 60% наших діток, вони мають занижену самооцінку, підвищену тривожність, а нам здається, що вони агресивні, агресія від тривожності йде, і з підвищену депресивність. Хоча депресивність для підлітків – це такий індикатор нормальний, але не така велика. Що стається з заниженою самооцінкою? Дитина вважає, що вона нічого не може, вона не буде ризикувати, вона не буде пробувати. Така дитина дозволяє маніпулювати собою іншими, оскільки вона завжди хоче бути хорошою для інших. І виходить, що нашим суспільством маніпулювати тільки так.
Тому оцінка грає роль зміни самооцінки. Якщо ми це зможемо змінити, то це буде покращення для всього суспільства і дуже вагоме, одне із самих сильних. Подивіться на Канаду, на толерантне суспільство Канади, у них давно це є. Нема оцінок. Є тільки 3-4 клас, вони роблять тести, але ці оцінки узагальнюються і в конвертах, щоб діти не порівнювали одне одного, віддають додому. В Норвегії в 12 років починають ставити оцінки, в Швеції в 5, в 5 класі, ну і так далі можемо розглядати. Тобто нам треба безоцінково сформувати незмагальність. Щоб діти росли з відчуттям, я можу, ну щось можу, чогось не можу, я спробую. Вдасться мені, добре, не вдасться, помилка – це не, ну, не покарання. А ось, дивіться, оцінки лише в першому класі відмінили? Тобто з другого класу вони вже є? Ні, по новій українській школі, по такому прикладу, як розказує зараз Марина Васильівна, що оцінювання як таке, воно теж у нас буде розпочинатися вже у базовій школі. Угу. А в початковій школі воно буде вносити такий характер. Ви розумієте, оцінка. Оцінка, вона інколи приводить до того, що діти від рівня оцінювання, коли дитина отримує десь негативну або низький оціночний бал, то, розумієте, оточення може сказати, о, ти, вибачте за слово, ти дурень, ти не можеш навчитися. І це дитину починає гнітити, ображати. Він думає, що я не такий, як усі. Змінить, починається відсторонюватися, така дитина починає від середовища, в якому живе. Оцього не можна допустити. Тому що я не такий, як усі. Чому не такий? Ти маєш інші здібності. Їх треба побачити, їх треба в дитині розвинути, ці здібності. Немає дітей неталановитих. Всі діти мають свій народжений талант, але його треба знайти. Тут я з вами, знаєте, погоджуся щодо оцінок, тому що інколи, мені здається, діти могли вчитися навіть через те, що боялися прийти додому з поганою оцінкою, тому що мама могла насварити. Якийсь такий був, мені здається, погляд деяких діток. Або могли їх насварити, або вони дійсно могли здаватися гіршими від інших. Знаєте, я часто вчителів запитую про те, чи часто діти їм задають запитання. Все залежить від типу школи, звичайно, але більшість вчителів кажуть, основна маса. А що стається? Один педагог один раз сказала, я, каже, дуже добре пам'ятаю, я дуже часто хотіла задавати питання, але я себе стримувала тим, що скажуть, ти не знаєш, ти нерозумна. Це педагог, який зараз викладає в школі. Ну і благо, що вона має такий досвід, бо вона знає, що це таке і як це впливає на дитину. А інше я ще хотіла сказати про помилки. Хто з нас у суспільстві виріс без помилок? Хто не навчився на помилках? Тільки на помилках і вчимося. Добре, якщо на чужих, але часто на своїх. На жаль. Але тут такий момент. Перевіряємо зошит дитини. Бачимо помилки. Ну, раніше. Так? Підкреслюємо. І в той же момент ставимо нижчий бал, коли багато помилок. Так? А тепер дивимося. Помилка стає карою, бо якщо багато помилок, то все нижчий бал, все більше я неуспішніша. Виходить, що ми налаштовуємо людину на майбутнє, лише би не робити помилки. Скільки з нас людей раз за разом каже, лише би не зробити помилку. Не ризикують, бо буде помилка. Насправді, помилка – це добре, а ми її зробили, ну, правда, якимось там палкою якоюсь. І, на жаль, у школах, коли підкреслюють тобі цю помилку, не завжди пояснюють, а чому це неправильно дітям. І давайте з вами зачепимо тему батьків. Батьки мають тісно співпрацювати із школою. На жаль, це не завжди так. Інколи батьків це не цікавить, інколи вони дійсно чекають від дитини просто хорошого результату. Як їх мотивувати більше співпрацювати із школою і як їм звикнути до такої нової української школи? Тому що, я впевнена, не всі до цього готові і не всі це сприймають. Ну, я, щоб трошки Марину Васильовну так закрутити в цьому питанні, я хочу вам сказати слідуюче. Ви правильно кажете. І я з самого початку нашої розмови сказав, що
Тут повинна бути присутність батьків. Але у нас є дуже велика проблема, особливо в сільській місцевості, що діти йдуть до школи і тепер дуже багато в першому класі навчається, де фактично при живих батьках вони їх не мають. Батьки масово виїхали, молоді батьки масово виїхали на заробітки. Оце трагедія для нас на сьогоднішній день. І як тут побороти це все? В містах, де ще є робота, більш-менш оплачувана робота, сім'ї зберігаються в цілому. А де батьків немає? Батько, який є на заробітках, у нього одне завдання – забезпечити сім'ю. Він, може, і не знає, що у нас реформа йде у школі. Розумієте? І тут лишається дитина на бабусі, ну, мама може вдома, а може і матері вдома немає. А бабуся все покладає на вчителя. На вчителя, однозначно. От тут є до речі, але важливо, дуже важливо, звичайно, що, щоб батьки розуміли цю нову школу. Наскільки мені доводиться спілкуватися з батьками, є і багато знайомих, і родичів, які мають дітей зараз в перших класах, батьки в основному одобрюють цей крок. Дуже одобрюють, що не розумієте, дитина йде в перший клас. Давайте згадаємо минулий рік. Давайте згадаємо ранці на спинах дітей. Більше, ніж дітки. Більше, ніж дітки. І це не тільки тягнути треба, це ж треба і зрозуміти, а що в тих ранцях. А тепер дитина йде вільно в школу, знає не менше, її навчають чомусь новому, ніж в минулому році. Не менше, може ще й більше. Дитина в такій школі пізнає більше. І це дуже важливо, щоб батьки знали, що не підручник несе основні знання, не тільки підручник, але є багато чого іншого, де дитина пізнає все нове і нове і нове. Прошу, Марина, все. За допомогою інтересу дитина дізнається в 10 разів більше, ніж за допомогою того, що їй дали. І маєш вивчити. Але питання стоїть про батьків. Я розумію. Це вступ. І коли ми, да, це вступ. І коли ми говоримо про батьків, я, ну, ви зачепили сумну тему. Ви мене не завели, я засумувала. На заробітки. Ну, тому що, правда, наші діти напівсироти, можна сказати, з батьками, які на заробітках, бо вони хочуть любов. З однієї сторони. З іншої сторони, якщо ми, з іншого боку, якщо ми подивимося на те, що, правда, інколи тільки бабуся, в даному випадку, наскільки я розумію, в даній ситуації, коли на 70% формування особистості дитини лежить на школі, бо це так було у нас довгий період, і так і є, і продовжується, дуже добре, що вчителям, які хочуть зміни, які будуть робити ці зміни, навіть ніхто не буде заважати. Вже добре. Але те, що я також чую, як Борис Михайлович сказав, батьки здебільшого, особливо в яких вже були діти у школі, вони підтримують. Угу. Підтримують, тому що важко було. Важко що? Було попередньо. Ну, але я думаю, нічого. Дивіться, я не знаю, мені здається, що ось ми поговорили з вами про співпрацю батьків і школи, так? Але інколи ця співпраця стає, ну, занадто дружньою. Коли батьки стають ніби друзями з вчителями. Це, можливо, і в деяких випадках я особисто це бачила, коли впливає і на відношення до дитини. Вчителі до цієї дитини відносяться краще, ніж до інших. Вони щось їй пробачають, десь вони її оцінку навіть завищують. Як пояснити батькам, що ти не маєш жити в тій школі і постійно набридати вчителям, що ось моя дитина найкраща. Ну, таке буває. Ну, все-таки, таку політику в освіті, політику співпраці вчитель-учень ми проповідуємо уже давно. Ми говоримо, що вони, вчитель і учень, повинні бути партнерами. І якщо батько побачить, що вчитель істинно є партнером
і наставником, хорошим наставником у своєї дитини, у його дитини, то такі батьки, звичайно, і менше будуть відвідувати школу і втручатися в той процес, за який відповідає вчитель. Але, звичайно, батьки повинні знати, що робиться у школі. Однозначно. Тому що розірвати виховання виключно школа або виключно сім'я – це не можна. Воно повинно відбуватися в комплексі, все разом. Доповнювати одне друге. Батьки доповнюють школу, школа доповнює батьків. Тільки таким єдиним кроком ми зможемо це зробити. Але кожен повинен виконувати свої функціональні обов'язки. Кожен повинен виконувати покладені на нього батьківські обов'язки і права, а вчитель повинен виконувати свої обов'язки і права. Тому ж не настільки різко відрізнятися у цьому, щоб дитина помітила, а вчитель це сказав, а батьки те сказали. Позиція, звичайно, повинна вироблятися в дитини, виходячи із тих вимог, які ставить на сьогоднішній день не програма, а суспільство. Що чекаємо ми, яку дитину, кого ми бачимо, громадянина України ми повинні виховати разом, спільно. Я думаю, що якщо батьки мінімум не заважатимуть, а максимум підтримуватимуть, як в принципі вони, правда, здебільшого роблять зараз. Тобто батьки все ж таки підтримують цю реформу? Ну, багато те, що я чую, багато підтримують. Є моменти, ви знаєте, от, якщо я виросла в оцінковому суспільстві, мені важко перебудуватися, особливо, якщо я росла в директивній сім'ї. Звичайно, мені буде важко перебудуватися. Як батьки дуже наші часто кажуть, ну це пов'язано з насильством, трошечки інше. Але часто кажуть, мене били, я виріс хороший, я буду бити. Таке відчуваю. Тут так само, оцінкова система, вона звична. Є, але здебільшого підтримує. І коли ви сказали про симпатії до дітей, ну, у всіх у нас є симпатії. Це на схожості. От симпатизуємо ми тим, з ким ми чимось схожі. І дітки також є схожі на нас чи не схожі. Ну, ви наштовхнули на таку ідею, що треба провести буде, ну, не сьогодні, а десь через певний період, через півроку, десь треба буде провести якесь опитування серед батьків. Щоб мати якусь статистику по тому, що підтримують чи не підтримують. Я думаю, що батьки підтримують цю нову українську школу, тому що дуже багато з плеч батьків отак, багато чого зійшло. Дитина приходить додому, не треба виконувати домашні завдання. Не треба вчитись писати. Але десь все ж таки домашні завдання дають. Просто діти мають право його робити або не робити. Домашнє завдання так чи інакше воно буде. Але воно повинно бути таким, щоб ніхто й не догадався, що це домашнє завдання. Розумієте, дитина повинна прийти додому і ту гру, яку вона розпочала в школі, вона її вдома повинна або завершити з батьками разом, або продовжити, щоб потім завершити. Розумієте, це якесь певне продовження. Але для того і існує у нас ця наука психологія, яка повинна допомогти нашим вчителям і батькам зрозуміти, що це почалося в школі, а це завершується вдома, але процес один. І це мені цікаво, і я досліджую світ. Можливо, і так. Можливо, дійсно, до цього треба поступово звикати, і ми вже до цього йдемо. У мене ще таке до вас питання. За новою українською школою, за цією реформою, я чула, що в класах вже не має бути так багато дітей. Не має бути 25 дітей, 30. Але десь це все залишилося. Чи не велике це навантаження на вчителя? Ну, навантаження може і велике. Розумієте, дещо деякі моменти ми ще залишили. Залишили. Але давайте не будемо говорити, чому зараз. Мабуть, тут таке все-таки економічне підґрунтя присутнє можливості нашої держави фінансово підтримувати цю реформу, на превеликий жаль, обмежені. Це є правда. Це ми відчуваємо. Ще більше відчуємо в наступному році. Ще більше відчуємо. Тому що нова українська школа вже буде не перший рік мати, а другий рік, де треба буде забезпечувати ще більше дітей. Так. Розумієте? І от тому на сьогоднішній день стоїть таке, що наповнюваність класів, на превеликий жаль, ще досить велика. Це на психологічному рівні дуже важко вчителям, я думаю.
Ви знаєте, тут знову ж з мотивацією вчителя зв'язано, з тим, як він вміє зацікавити дітей. І якщо подивитися, ну не хотілося б стільки багато порівнювати, але якщо подивитися на інші країни, то там приблизно така сама ситуація. Також багато? Багато дітей. Буває по 35. Ну, буває інколи помічник, але і у нас в інклюзивних класах помічники також є. Ага. Це, наприклад, я чую перше, що в нас виявляється, є таке. Є, звичайно, посада помічника. Оце класи з інклюзивним навчанням, де діти з особливими вадами, потребами, хворобами і так далі, де вчителю необхідно допомогти, де біля дитини повинен сидіти помічник. І це є помічник вчителя. Ну і це дуже добре, що такі люди є. Наш ефір вже трошечки добігає до кінця, урок закінчується. Знову ж таки, дуже швидко. Так. Ми сьогодні з вами поговорили про психологічні аспекти впровадження нової української школи. Ще наостанок побажайте всім тим, кого ця реформа стосується. Ну що побажати? Терпіння. Терпіння і порозуміння, щоб зрозуміти, що це необхідно. Цього вимагає час. Дозволити дати час. Так. Так, дозволити дати час, і, звичайно, буде результат. Однозначно буде результат. Позитивний, до речі. Я трошечки буду забігати наперед. В наступній програмі ми будемо говорити про керівників у школах в загальному. Ми дуже детально будемо вивчати це питання, яких це стосується. І, можливо, наостанок декілька слів, як це їх стосується в принципі. Чи їм найважче, чи ні? В принципі і стосується все. Керівник – це є керівник навчального закладу, з якого все і починається. Вміння бути професіоналом своєї справи, вміти організувати весь цей процес в навчальному закладі. Керівник відповідає тут за все. За рівень підготовки вчителя, за його, як він і навчив, він вчитель вчителя, чесно кажучи. Так? Так. Менеджер вчителя. Менеджер вчителя. Це на сьогоднішній день це повинна бути така своєрідна освітянська глиба. Розуміти весь не тільки шкільний процес, а все, що відбувається у суспільстві, і кого він тут готує. Він готує члена цього суспільства, який завтра не обмежиться стінами школи, а вийде у відкрите плавання. А чи можете сказати, що йому найважче? Талант. Керівник повинен бути талановитим. Він повинен вміти керувати. Це не просто так. Розумієте, кожен народжується бути кимось. Ну, директором теж, мабуть, треба народитися. Одразу. Одразу. Організаційні здібності. Вони, правда, вони народжуються. Діти не народжуються з цим, діти народжуються з темпераментом, але формуються ці здібності в процесі виховання, і вони вже є або нема. Можна допрацювати? Можна, але більшість все-таки, ну, це вже щось сформоване. Дякую дуже гарно вам за те, що сьогодні до нас завітали. Я нагадаю, що у нас у гостях був Борис Качур, голова правління фонду освіти, завкафедри МІРО, кандидат педагогічних наук та заслужений працівник освіти, і Марина Лемак, старший викладач кафедри педагогіки та психології ЗІПО, психолог-консультант, гештальт-терапевт. На екранах своїх телевізорів ви бачите, до речі, і адреса електронної пошти, на які можете надсилати питання, які ми обов'язково розглянемо із нашими гостями, на які дамо відповідь, тому ми на них дуже-дуже чекаємо. Я з вами буду прощатися до наступної зустрічі і дякую за цікаву розмову. В ефірі була програма «Урок для вчителя». Не перемикайте наш канал і залишайтесь лише із нами.